Його поняв, його процесор стоїть, відеокарта. Тільки не Vega, Vega 7, наверное. Тобто бездуже. Ні, то він без відеокарти грає зараз. Ні, то в теж дуже Vega 8. У мене Vega 8, вроді, а в його Vega 7. 8, да. Побіжать. О, на, стій. Да, біжать, біжать. На, Богдан. Автомата забери ось. Блять. Об'юті. Скажеш, я тобі не дав автомат, це я він. Короче, я взяв автомат, а його в руках немає. В смислі, пропав? Так. Да. Не пропав, його поняв, немає в руках. Ти його не бачиш? Ні. І стріляти не можеш? Поміняй його в рюкзак, ні? Тоже не мій? О, так, да, появився. То виявився. Вони десь... Блядь, що зігрую, що зігрую. Так, один, вони побігли на цей, куди? Вони вже коло вишки. Один побіг, а, один біля це. ЗРК, а, ну да. Ну ти вже коло вишки. Щось в мене приціл без бреше. А ці, блядь. Реш. В ангарі. Та воно, блядь, стоїть, диви, раком. За Василієм воно. Я не пойму, він ще з кимось стріляється? Вони та... Викриваємо зможену активність в секторі, осторожні! Да, хтось там коло нього ще. А чи не можуть по ньому попасти? Що за параша? Ай, ці прицели. На криші. Мене бути. Ось на криші в углу. Ага. Вася, десь там колотечик, хто тут за мене? Підбіжи і, короче, бути убий тут в ангорі. Ультра є поблизький оператор взяв спарче медичне. Там Вася на цьому, на злітній полосі же ж один бігав, блядь. Де він? Я його снайперки стріляв, не міг, блядь, попасти якась херня. Раз попав і все. Чи ти вже за... Ні, це... А ну, блядь, світить снайперки. Де? Десь отам. На криші? Ні-ні, на землі. На землі? Десь там. Бля. Він там десь, Богдан, на взлютній полосі. А ні, вже стріляють ще із цього. Опустиш там. Тут, блядь, наче полетіло. Ну, ще люди на вертольоті прилетіли. А, то на вертольоті? Всередині там на аеродромі. Ой. На аеропорту. В терміналі, да, правильно, блядь. Ти, блядь. Оце ж він з кимось перестрілювався. Та йоп. О, нас фотографірували, нас хтось уже. Він десь із ангара тільки що стріляв. О, бля. З ангара. Не з ангара, він оно, блядь, із цього. Оно, бачиш, де? Піде. Сука, фотографірує, блядь, його. Оці, блядь, спички мене заюбують, нахуй. Їхні. О, там. Цього хуя тризавали. Дивись, Богдан, на терміналі там троє. Подло. Оно. Я його не добив. Не добив. Отам. Так що дивіться. Хтось на лоці їде. Це він, оно. Воно хтось на лоці поплив, чи це не він? То троє. Ще команда.
Дайте, де ти, я тих не бачу. А, ну, далі. Тільки що чув, не тільки що, ну чуть пізніше був положив, я його не добив, я не знаю куди він утік. Ну, я теж. Може він на башні тут? О, полу прострілює, блядь. Сука, добить би його. Опа! Воно світить. На криш? Ось за машиною. Сука, цей ти не хочу. За цей машиною. Я попав у нього він. Ага, да-да-да. Ну, диви, єлі виглядує, подло. Тільки що ривок був. Сука, положив подлу. Доб'ю. Чи ні? Ні, упозу. Блять, сховався. Ось то лежить, і повзає. За машиною. Оце вже вбитий, блять. Він встав, блять. Оце ж він цей снайпер. То в нього ред. Ну, машина. Це боти, наверное. То боти більше всього. А, то боти, бо їх шестеро. Джевелін, хто любить, беріть. Бо я ним рідко стріляв. Там джевеліна, бля. Ну хтось на цьому сидить. То боти, блядь, ти ж. Бронірований. Так, а де я... О, БПЛАш в мене є, я забрав. Ось, бачиш, де? Круче, мені нічого не оставили. Ну, ви даєте, хоча... Раз, два, рісал три. Рісалку дойте. На, ось, вернись, ось. Богдан, вернись у цю яму. В яму, ось, в яму. Ось, вони вдвох, наверху. Третій, а, і ось, ззаді нас, блядь. Ззаді нас ще воно хтось, двоє, блядь. Ззаді нас воно двоє, диви. Блять. Воно стоять, диви, блять. Тільки що сховались. Булиють, воно. Бігає, воно. Блять, нам треба бігти кудись. Всередину давай. Сюди наліво десь. Давай всередину. Бо у нас зараз обох сторін розстріляли. Боти, блять, налетили. Василій, тікай, давай десь всередину. Бо я не знаю, де ти вже ділися. Ма вони всередині сидять, хоча на криші. А куди ми? На кришу? Ні, давайте десь туту, з угла. Або на кришу, да. Ну, вже біжать бути. Ось ви стріляйте. Ось, хлопці, вигляньте, вигляньте. Одного положив. Зліва ще там, справа ще один. Супер, не знаю. Ну, снайперка є. Ще хтось один десь. А тут спереді, де. Там броніки, о, на антені хтось. На вишці хтось включив вишку. Біля вишки. Вона постійно має.
Хтось на вісці сидить. Там. Я його положив. Вася його тінь ту, блядь, захуячив. Але ж не добив. Ні, то я є. А, ти добив. Так, тут броніки, дивіться, пластини. Блядь, патрони треба, патрони треба. Пластини треба. Пластини і там були, треба було заглянути там в одному. О, кацоба локає. Беріть патрони, вик. О, на нас охота, бопі, да? Та я ж кинув ось у Богда. Наш ти ще одне. А я побільше. Що на гребти. Блокує амуніція пробільше не буде. Оцього не піднімайте, це кацоп. Та не будемо нікого піднімати поки, ні. Хай. О, ось хтось у дверях. Ось у дверях хтось стоїть. Де? Там внизу? Боти може ці бронірован. Ой. Охотники ці, блядьки. Да. Блядь, тільки броню збило, нахуй. Все, ще одну міну кину, туди не йди. Вася, тікай, бо я міну кину. Щоб не нарватися. Так. Ти, Богдан... А третій йде, чу? А третій де? Ну двоє там наверху вбивали, ось. Треба ще тих вбити. То я ж кажу, ще ж один остався. Ще одна команда остала, ні, ще двоє, тільки вони були ж... Та ні, з тієї команди, по-моєму, ми одного вбили. Ось, диві, двоє лежить тут. О, тінь чув, що каже? Богдан, ось, диві, скільки пластин. Я ж тобі казав, треба було зайти в один, там є геть повний забит. До тебе тінь обращується. Каже, ти кончений, чи не підняв мене? Та він не до мене обращається. Він до мене не обращається, бо я його не пив. О, Василій когось затусував опять? Кого ти там, блядь, валиш? Де ти його знайшов, блядь? Двоє було там, тоді як ми помниш, бігли сюди, вони вернулись, тільки їх уже не видно. О, о снайпер, снайпер, з моста десь, чи не знаю. Ну тільки що стріляло, да, звідки? Блять, ну все боти це боти мають. Пішли їх повбиває. Там них вже немає снайперу. Та хер я знав, куди хер. Все, вже всі духи. Та звішки може. Там нікого немає. Ще не всі є. А, є у них снайперки. Йолки-бой. Є в них все, і боти є. А, не снайперки, а поняв всі винтовки із прицелом. Ну, винтовки, да. І з глушаками. О, це люди, люди. Це боти, боти, боти броніровані. Броньований бот. Так, що, тут нема ніхто. Пішли далі. Десь двох. Це двох, бляха. Аж жаба дове, двох ще не знайшли. Не, ну в натурі двоє ще десь є. Вони були тоді там, ззаді нас, а зараз стою, знає, де вони ділися. Це вони тоді були. Що там, боти? Чи це мародьори ці, бля, чи що? Бронірувані ці. Так куди ти хуйню забираєш? Це броньовані. Та летять, і ще летять. А і будуть летіти, вони ж тут, блядь, це ж. Та подожди, охоту на нас, це... Що, ми три отряда? Пішли. Положили. Ну да, виходить, три команди. Після трьох отрядів вже ж вони летять всі.
Побігли далі, машину беремося. І поїхали десь. Це би було БПЛА, нема БПЛА близько. Я вже всі використав. Та, блядь, машина вона. Не її ще рулювати хреново ж. Що їде гавня. Та йоп! Тоді поцінь тобі. Ти! Чуть не втаранили. Ти будеш на тій? Куди їдемо? Направо? Чи наліво? Ні, направо сумо. Ось люди їдуть напрямо перед нами. На таран беру. Як, тікли, сука. Там ще одна. Там мене не одне. Сідайте, сідайте в машину. Сідайте. Бля. Богдан, вистрибуй, вистрибуй тепер. А ось ось, справа, зліва, зліва. Блять, ти нахуй мені ця снайперка, ну блять. Що я, блять, взяв? А, я двох положив, третій піднімає. Двох положив, третій піднімає їх. Якщо Василь ще живий, то добрі їх. Блять, він підняв геть усіх. Чи вони підняли самі? Їх четверо чи що? Блять, мене патрони. Ну ще двоє бігає. Поблизький оператор взива старче медичне. Ой, вони між собою воюють. Ой, що з їх дохуя бігає? Уже троє бігає. Це боти, блядь. Сука, їбаний бот. Я не побачив, короче. Ти двоє піднялися, чи яких я положив, чи? Ні, бігають. Ось уїбав. Блять, нажимай. Закрий двері. Закрий двері. Двері закрий. Та це вже, блять, боти, наверное. Ти здох ще один. Наверно, то, що я. Бля. Сука. Дві стрісалки надінь, гаді всі. Та надів, наче. Близько надій. Та надію. Ці, бля, ще боти один одного піднімають, сука. Ти зліво. А от те, через тебе що, не дивиться? Ні. Та я не люблю цю хуйню. Ні, не виходь. А хто ти. Так, людей немає, я думаю, вже. Я не знаю. Блять, опять патроники чисто. А в кого тут? Перезарядись. Та нема патронів, я ж тобі за що й кажу. Та є вже патрони, перезарядись.
Кажу, призратись. О. Щось швидко кінчається. Та подожди, мене показує у тебе 200 чимось патрони. Вже що, да. Люк якийсь? Вже да. То воно і тоді показувало. Коли ти казав, що немає. Показувало там 50 чи скільки патронів. Знизу червоне, то. Так, мені треба їх, блядь, вибити. Я спробую вже щось робити. Ліг би, звісно. Та не лягає. Блять, патронів немає. Серед, там забігай всередину, там бери ці у рюкзаках, так як є. Опять повалили. Блять, піднімайся. Нема патронів. У рюкзаки ці заглядаєшся. Yes. О, візьму броні хоч би. Да. Вроде последний. Чешканье. А, ишканье. Все броники были. О, это последний точно. Вроді всі. Я взяв дві снайперки. Тебе, на всякий случай. А що це М4? Блядь, оця херня хороша. Та вона, блядь. Я б взяв, але снайперку лучше візьму. Так. Так. Тепер що ми далі? Я, блядь, набрав. А шпліца немає? Не бачите тут? Я десь одного викидав, бо він був мені лиш в туалеті. Все, я знайшов. Да. Шприц, блядь, пластин тепер. Та пластини в рюкзаку там, дивись, а десь було тільки що. Чи вже позабирали, десь є. Ось все, ще снайперка круто. Та не хочу, все, в мене своя, я не інак. Своєї буває щось глючить десь. Ну погнали, круче. О, зона вже пішла. Блядь. Тоді погнали, чув? Погнали сюди десь наверх. Ну зона ж не геть пішла. Ні, пістолети я вже взяв. Уже знайшов. А де машина? О, ще труп, дивися. А це ж цього ж зайця, що я вбив зразу, блядь. Чи я, чи ми разом вгилили, блядь. Ну тут дуже снайперка, більше нічого немає. Пластін, блядь, ось. Блять, чи нема на дві сумки носить, щоб 6 оружій взяти? Бо ти не потягнеш, ти ж тоді бігти не будеш. Для чого? Це ж гра не для того, щоб, блять. Йобана в рот, у мене 1,80 м, блять. Та що, скільки там, 2 метри пробіжи з тою торбою, бля. Стрибай, пати, доїхати. Отключайте ті шприци, блядь. Та йо! Блядь, задивився на карту. Вище висадки давай. То вище щас, а з цієї сторони. О, капець. Я не пойму, це... Василій, чи ти убив тих, що я положив двох? Хто їх добив? Ой, бля, я не знаю. На екрані. Ну тут на углу було дома. На углу я стріляв туди, я не знаю, чи я їх добив. Я стріляв, коли ти сказав, а чи добивав я їх? Я не знаю. Я вже й не помню, верніше. Я вже не помню. Блять, ці пальці аж кнопки позабували, блять. Нажимаєш одне, ті двері відкриються, закриються, блять. Але добре, хоч двері прострілює, і то, блять.
Блядь, ну я... Я хочу бьюк, конечно. Короче, запускаем, чи шо, чи ждем? Да а, не, ждем. Вони можуть і вище нас бути. А скільки там ще? 30 минут? Багато, блядь. Стать так, щоб, о, спина прикрита була під горою цей. Я, короче, в домі ось все сховуюся. Зараз я подивлюся, чуєш по черепах цих. А ну тут же подивись, Вова. Скільки черепів осталось? Один. Череп. Два. Дві команди ще є. Короче, ще є дві команди. Ну, одна евакуюється, ну, блядь. Де? А, в морському порту, ну, бач? Одного бачу черепа. Не бачу, в мене вже зона у порту. Ну, то вони визвали, вспіли визвати. Цей вертольот прилетів. О, то ще одна, значить, є. Показує ось вона... А, ось тут я бачу один. Іде ще і все, більше я ніде не бачу. Чи має ще не роздивився? А, ось другий, так. Да. А, полетів, так, да, бачу. Вертоліт полетів. Ні, я все одно череп не пропав. Ще дві команди. Так, да, ще дві команди є. Контракт Вови, тутай! Контракт Вови, тутай! Контракт Вови, тутай! А, три команди тобі. Ёлки-палки. Контракт Вови, тутай! Три команди. Звісно, вже зона коло нас. Наверно, візовувати треба. Треба. Короче, давай візовий. Ультраєдин, увага, високе загроження в секторі. Будьте готові до валки. Це я знажав, яку ти хер. Одно загнучило, хто не хоче. Так, буває, бля. А нема ти там якогось мінометного удара там лишнього? Вже нема, я ж останнього пустив, то коли в срачі сидів. Нема, те що. Все, хтось їде. О, їдуть, їдуть. Один. Він один. Та провіряє, блядь, більше всього. А ти, значить, на горі десь сидять. Погнали. Короче, треба бігти в цей, да. Наверно, сидять на горі. А ти, наверно, наверху. Василій, ти де? Їде, да, їде, їде, їде. Вийти зле, та що? О, ще й комусь попало, бля. Так, хлопці вже пізно. Блін, ну зона ще... Погано, що не дійшла зона.